Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів каналу сьогодні. Друзі. Я пропоную вам оповідання, яке стало переможцем у конкурсі Квантова Україна на платформі Аркуш. Ігор Даровський приречені. Перехід діятиме три хвилини, рівно 180 секунд, аби зайти у приміщення і забрати цілі. Наготуйте шокери та ноші. Ми синхронізуємо годинники із операторами місії та рятувальними групами. Ну що ж, нехай час та простір буде поблажливим до наших людей. Це стандартне побажання перед важкою операцією у мультивсесвітах. Дивлюся на фото письменника за порятунок якого відповідає моя група. Тепер кожен перемикається на свою ціль зони відповідальності розділені заздалегідь. Хвильовий у кабінеті один, але озброєний. Тож будьте обережні. Я бачу, як командир загону запускає процес квантової синхронізації переходу. Зараз вони відчують легкі вібрації часу і простору, що, немов дрібні піщинки стукотять у закриті ворота порталу. Три, два, починаю відлік, і рятувальна команда займає свої позиції. Ми слідкуємо за операцією на моніторах. Я намагаюся зосередитися тільки на своїй частині роботи. У кожного з учасників групи є так звані камери світлового поля. За допомогою них ми отримаємо чудову 3D-картинку усієї локації і можемо бачити операцію з різних ракурсів. Треба тільки дати команду, і штучний інтелект наблизить потрібну ділянку простору. Почали! Двері відчиняються просто посеред кабінету. Група заходить швидко, намагаючись якомога скоріше зайняти потрібні точки. Кожен знає свої рухи до дрібних мілісекунд. У симуляції ми проводили цю операцію сотні разів. Я певен, кожен із них міг би зробити усе це із закритими очима. Три кроки прямо і наліво. Спеціальні поглинаючі накладки роблять рухи рятувальників майже безшумними. Хвильовий зосереджено пише, це його прощальні записки. Пістолет поряд, та навряд чи він встигне ним скористатися. Підтверджую, це він. Командир дає знак, і шокер випускає заряд. Один постріл. І тіло поета починає осідати просто на турботливо підставлені ноші. Ідеально, я прошу щі наблизити камеру на прощальну записку. Сьогодні прекрасний сонячний день. Як я люблю життя, ви й не уявляєте. Він щоразу починає одними і тими ж самими словами, і так і не встигає їх дописати. Ми приходимо раніше, до того як він забере своє життя. Командир показує, що треба рухатись далі. За дверима чутно тихі голоси то куліш і досвітній. Нам треба забрати і їх тихо і непомітно. Двоє із команди виносять хвильового у двері. Його рука падає із нож і тягнеться підлогою. На пальцях сліди від чорнил. У нього такі аристократичні тонкі пальці. Чомусь я раніше не звертав на це увагу. Очі закриті, і це робить його дитяче обличчя письменника іще спокійнішим, невинним. Сто двадцять секунд. Нагадую командиру, і той віддає наказ. Команда різко відкриває двері кабінету. І знерухомлює іще дві цілі. Це наш день де рятувальна операція розстріляного відродження, де кожен із підрозділів має свою ціль. Простір і час ретельно розбитий на сектори та зони. Ми повинні забрати їх усіх одночасно і перенести у безпечне місце. Тут у мультивсесвітньому відділенні збереження культурної спадщини. Я відповідаю за приречені планети Земля одна із них, визнана безнадійною у всіх варіаціях розвитку. Тож ми рятуємо найважливіше тих, кого позбавили можливості запустити гілку найкращого майбутнього для своєї планети. Це кодова назва для закатованих та вбитих. На цій планеті сонячної системи таких людей мільйони, сотні тисяч ймовірностей створення прекрасних культурних надбань були втрачені через примхи та жорстокість недолугих бездар. Українські культурні діячі початку ХХ століття за всіми показниками нашого відділу були визнані наймасовішим знищенням перспективного культурного майбутнього. Точкою неповернення, після якої історія цивілізації ішла на спад. На щастя, завдяки новій поміщасовій програмі мультикультурного збереження, ми можемо дати усім цим талановитим людям новий шанс. І з кожною вдалою місією на великому інтерактивному екрані обличчя врятованих загоряються зеленим новий сигнал. Курбас теж прямує до нас. Його забрали просто із театру Березіль, прихопивши найкращих акторів. Поки все йде за планом. На екрані запалюється зображення Бойчука та його послідовників. Невже нам вдасться це зробити? Дивлюся на годинник. Кілька секунд і переходи закриються. Усі цілі горять позитивним зеленим. Кажуть, що це колір безтурботності, спокою та природи. Напевне, саме через це на моєму обличчі посмішка. Так, я знаю, що це злочин. Що ми щойно брутально змінили історію розвитку цієї планети, проте після затвердження Конвенції розподілу світів, на приречені землі, заборони втручання не розповсюджується. Більше ні. І саме це дозволяє нам рятувати надважливі життя. Усі загони виходять вчасно. Переходи закриваються, і штучний інтелект інформує, що операція вдала на 100%. Оператори аплодують і вітають одне одного. Вітають мене. Це безумовний успіх нашого планування. І підтвердження ефективності моєї програми. Як керівник, я задоволений результатом. Проте це лише перший крок: везіть всіх у медичний відсік, а потім у адаптаційну зону. Поводьтеся чимно, і не забувайте це цвіт нації, який, можливо, створить новий мультикультурний всесвіт. Навіщо ми тут? Курба здивиться на мене своїми величезними добрими очима. Краса його голосу та інтелект безсумнівні. Він невеличкого зросту, але випромінює потужну ментальну силу. У кімнатах, врятованих, ми намагалися зберегти звичне для них середовище інтер'єр, реманент – усе як було до потрапляння сюди. Згідно з уявленням нашої системи аналізу та відповідності, ми готуємо їх до нової реальності поступово. Це один із етапів адаптаційної програми. Вам подобається кімната? Виконуючи інструкції спілкування із переміщеними особами, я хочу створити довірливу атмосферу. Трохи незвично. Але особливо мене тішить вигляд із вікна. Я дивлюсь на суцільні стіни, обклеєні геометричними шпалерами, плакатами вувку та афішами театру Березіль. Ми виправимо цей недолік. У кімнатах адаптаційної зони вікна відсутні не випадково, вигляд простору та часу на перехресті мульти Всесвітів. До такого пейзажу потрібно підготуватися. У перші дні це може просто звести із розуму. Досить із них стресу і так, від переходу. Я розмірковував про цю зустріч із представниками інших світів. Курбас запалює цигарку. Тільки от чомусь уявляв все дещо інакше: фантасмагоричні костюми, дивні пейзажі. Нечубана геометричність та симбіози з технікою. Такий собі метрополіс ланга, але іще кращий. Ви бачили цей фільм? У супроводі оркестру він вражає ще більше. Ми у відділі вважаємо, що тютюн і алкоголь пригнічують мозкову діяльність. Проте санітарна програма запевняє, що неможливо позбавляти людей поганих звичок раптово. Це і ще один стрес для організму, який може мати катастрофічні наслідки. Ланг та його надбання було розглянуто нашою незалежною системою. Проте він пройшов повний культурологічний цикл і реалізував свій потенціал. А ми ні, у ньому прокидається актор, нахабний такий та нестримний. Мені здавалося, що саме зараз ми знаходимося на хвилі, вистави по всьому світу. Ми, ми як потяг у світле майбутнє, який неможливо спинити. На жаль, наш штучний інтелект вважає інакше. До речі, саме він допоміг спланувати цей інтер'єр. Хм, Не думав, що інтелект може бути штучним. Він сміється. Хоча, якщо люди можуть бути такими і навіть ідеології, то чого інтелект не може? Тож, що ви тут робите? Проводите експерименти на представниках культури? Ми зберігаємо культурну спадщину у всіх світах. І ви є представником цієї спадщини. Ваші ідеї, ваші п'єси, ваші рішення, ваша. Любов до рідної землі це це саме те ефемерне, що зазвичай називають нематеріальним надбанням. Якщо ви зникнете, то все це зникне разом із вами. Зникну? Режисер не хоче приймати очевидне, і мені доводиться показати йому майбутнє. Вигнання із театру арешт і нарешті Сандармох. Все, що чекає на нього та усіх його рідних. Ха -ха. Завжди мріяв поставити Бернара шоу, проте не думав, що це буде у Соловках. Курбас приголомшений побаченим, проте не втрачає почуття гумору. І що? Всі ми. Він не закінчує фразу, адже не хоче проговорювати слово смерть. Тому. Я просто підтверджую його здогадку кивком голови. Кого ви врятували? Куліш, бойчук, хвильовий, мавпочка. Усіх, кого змогли. Я бачу, як на його обличчі загоряється посмішка. Тепер для вас відкриті усі двері. Створюйте, експериментуйте, насолоджуйтесь життям із вашою дружиною. Усі прояви творчості ми. Ми тут, аби допомогти вам втілити усе це у життя, повний карт-бланш. Він мовчить задумливий і збентежений. Я б хотів зараз перенестися у його думки, але це все ще суворо заборонено. Невтручання у особистий простір, свобода волі та думки. Ці речі для нас на першому місці. Я можу побачити їх, Івалю, мою дружину. Він не дякує, лише запитує про інших. Власна доля його не турбує. І майже з усіма врятованими у мене відбувається схожий діалог. Ніби вони частина якоїсь дивної творчої системи, грибниці, яка реагує на збудники схожим чином. Мені, як досліднику, цікаво ознайомитись з усіма аспектами їх поведінки більш детально, аби змоделювати ймовірні ситуації на майбутнє. Звичайно, за годину вас усіх покличуть до загальної зали і ви зможете обійняти рідних. Думаю, вам є про що поговорити. Їх зустріч нагадує фейерверк. Різнокольорний вибух емоцій та почуттів. Я спостерігаю за ними на моніторі і навіть заздрю, що люди можуть відчувати настільки потужні емоції. Вони розмовляють увесь день, всі разом, а потім розділившись на менші групи. Настрій врятованих позитивний, негативних сплесків не фіксується. Про всяк випадок, ми скануємо ще й емоційний фон. Аби втрутитись у разі непередбачуваних реакцій. Натомість все добре. Перший місяць перетворюється на потік чистої творчості мистецький табір. Вони облаштовуються, відпочивають, пишуть вірші, прозу, картини, адаптуються до нових реалій, ходять в гості один до одного. Влаштовують гучні літературні вечори із алкоголем та танцями, ставлять п'єси і знімають кіно. Ми даємо їм доступ до будь-якої техніки обладнання та літератури. Потрібно лише попросити. Наші спеціалісти допомагають їм опанувати роботу із штучним інтелектом та технологіями, які дозволяють втілювати будь-які фантазії у сценах та декораціях. На другий місяць у їх приміщеннях з'являються вікна із видом на безмежний космос. Наш відділ та адаптаційна зона розташовані на перехресті мультивсесвітів. Це ніби космічний коридор викривлених дзеркал. Галактики дублюють одна одну і трансформуються у нескінченність реальностей. Ми все ще досліджуємо їх, кожного дня, сподіваючись, знайти. Ідеальний варіант розвитку. І я сподіваюся, що колись ми знайдемо його. Принаймні розрахунки штучного інтелекту стверджують, що він існує. Нові враження надихають врятованих ще більше. Хвильовий пише поему про безмежний космос і українську націю, що сяє як зірка на небосхилі часових доріг. Українська філософія світла у космічних водах Мульти Всесвіту стає справжнім хітом, і Бойчук із учнями під її впливом малюють серію філософських картин про вічність. Куліш із Курбасом ставлять деструктивістку та водночас авангардну п'єсу про пошук правильної зірки серед тисячі зір під назвою Світловий плуг космічної рівності. У головній ролі. Незрівнянна Валентина Чистякова, дружина Курбаса. Процес їх адаптації проходить чудово, і здається, що вони роблять все те, заради чого ми їх і врятували, формують новий культурний пласт, поєднують минуле і майбутнє у вервечці мистецьких експериментів. На деякі з творчих вечорів вони запрошують і наш відділ. Люди називають це культурним обміном із рятівниками української ідентичності, і ми проводимо час у довгих розмовах про важливість культурної спадщини для становлення незалежної держави. Можна? До мене підходить куліш. В руках у нього два келихи вина, і один із них він пропонує мені. Я не відмовляюся. І він сідає поряд. Дякую вам за цю відпустку. Там, звідки ви нас забрали, все було не так безхмарно. Він випиває своє вино одним махом. Творчим людям потрібно давати свободу, зберігати у них запал для нових звершень. Адже критика вбиває, особливо якщо вона ідеологічна, ви ж розумієте. Я мовчу, даю йому висловити усе, що йому наболіло, наче священник на сповіді. Я звичайний драматург і у питаннях часу і простору не дуже обізнаний, обережно починає письменник. Але я розумію, що якщо ви звідки щось забираєте, то це має наслідки. Нас тут, людей сто, може більше. Що буде там, на землі, без нас? Тільки чесно, ще з армії не люблю брехунів та бідлабузників, від них тільки шкода. Я не хочу відповідати на це питання, адже моя відповідь матиме наслідки, але я не можу не відповісти. Якщо зараз він не отримає відповідь від мене, він запитає штучний інтелект. Ця інформація не є секретною, і це ми обіцяли їм повну свободу. Без вас національний рух в Україні піде на спад. Радянська влада проведе доволі потужну пропагандистську кампанію. У якій назве вас боягузами та посібниками іноземних розвідок, що покинули країну в найважливіший момент? Після Голодомору, у якому загине близько 4 мільйонів людей, український генофонд зазнає нищівного удару і більше не відновиться. Національна українська ідея остаточно визнається ідеєю ворогів народу. І після точкових знищень маленьких осередків опору, не знищених голодом, зникне назавжди Ті, хто іммігрує, намагатимуться просувати українську культуру, але без підтримки ідей свободи у самій Україні, глобального впливу на світову спільноту вони не матимуть. Після цього вектор уже не зміниться. Масове зросіщення і перемога тоталітарної системи. Україна стане одним із регіонів Великої імперії і надалі братиме участь у історичних подіях тільки як територія з потужним аграрним потенціалом. Після Великої війни трьох держав територія стане сірою зоною, непридатною навіть для сільськогосподарської діяльності. Ух. куліш ж забирає у мене келих, до якого я так і не торкнувся, та випиває його одним котком. Тобто, забравши нас, ви вбили країну? Ми вбили країну. Якщо не забрати, то країна вб'є вас. Ви всі загинете у таборах та катівнях. Кинуті туди за надуманими звинуваченнями, ваш великий потенціал буде втрачено. Всі ті твори, що ви зможете створити, вони так і не побачать світ. Це буде катастрофа для мультивсесвіту, для всіх нас і для майбутнього. Зараз ми даємо вам шанс створити нову реальність, вільну та незалежну. В якій ви все будете вирішувати, невже ви не хочете стати творцями нового світу, нової України? А що буде зі старою Україною, якщо ми залишимось? Ви загинете. Проте національний рух жеврітиме, незважаючи ні на що. Голодомор вб'є близько чотирьох мільйонів людей. проте... Завдяки боротьбі суспільства тоталітарній системі не вдасться повністю винищити осередки опору. Люди, що емігрують, будуть підтримувати національний дух та зберігати українську культуру у багатьох країнах світу. Ви станете символом для наступних поколінь і стимулом продовжувати боротьбу за незалежність. І через 60 років. Україна стане окремою державою, проте і надалі її народ захищатиме своє право на свободу протягом багатьох століть, перебуваючи під постійним тиском із боку заможних держав, що прагнуть впливати на внутрішні процеси. У Великій війні Україна буде на передові, захищатиме цінності та своє право на існування. Втрачаючи величезну кількість людей, і хоча цей процес викличе нечуваний культурний сплеск, його вплив не можна порівнювати із втратою вашого культурного потенціалу. Ми все прорахували. Він мовчить, оговтуючись від почутого. Але ми, ми будемо незалежними. І люди продовжуватимуть боротися за правду і свободу? Так будуть. Проте цифри не брешуть. Тут, у нашому відділі, ми намагаємося бути об'єктивними, нейтральними, якщо дозволите, адже якщо ми долучимо до цього рівняння емоції, ми не зможемо рятувати людей. Кожного дня ми обираємо, хто помре, а хто житиме. І це... Шанс для кращих. Можливо, це жорстоко, але і світ жорстокий. Ви знаєте, чому Земля була визнана приреченою планетою? Письменник хитає головою. Але він хотів правди, і тепер має витримати цей удар. За всю історію на вашій планеті було лише 26 днів без війни. Люди. Не хочуть створювати, вони тільки знищують прекрасне. З кожним роком неймовірну культурну спадщину, безцінну і не тільки на території України скрізь. І це не можна зупинити. Тому земля за всіма показниками і визнана безнадійною, за підрахунками штучного інтелекту. Негативна тенденція зростатиме до повного знищення вашої популяції. Тож цей процес невідворотний. Це звичайна математика. Борітеся і поборете. Я чую, як міцно стискаються його кулаки. Ваш штучний інтелект нас недооцінює. Він... Ще ніколи не помилявся, мені більше нічого сказати. Далі вибір за ними. Тобто, або ми, або майбутня країна. Він ніби тримає ці слова у руках, відчуваючи їх тягар. Я Я маю розказати всім, вони повинні знати ціну нашого спокою. Коли ж встає. І я не зупиняю його. Наступні кілька днів ми фіксуємо раптовий негативний сплеск з усіма ознаками депресії та апатії. Гучні гулянки та творчі вечори припиняються, і все більше людей ходять поодинці, занурені у свої думки. За тиждень у нас трапляється екстрена ситуація спроба самогубства. Це хвильовий. Як керівник проекту, я перший, хто відвідує його у медичному відділенні. На цей раз без записки він виглядає засмученим та самотнім. Саме таким ми і забирали його сюди. Не було настрою щось писати. Поет дивиться на свої тонкі пальці. Що вистукують якусь ритмічну мелодію на лікарняній ковдрі? Я так не можу. Це неправильно. Що саме? Я радий, що він готовий розмовляти. Все це ми, ми тут жируємо, немов якісь капіталісти, п'ємо, гуляємо, радіємо життю, а там, там вмирають мільйони. І ми знаємо про це. Але вони помруть в будь-якому випадку. Намагаюся говорити якомога спокійніше. І ваша смерть то точно не змінить ситуації. Ви, ви тільки засмутите своїх друзів, яким і так нелегко. А чи змінить щось, моя смерть там. Він дивиться на мене, і я відводжу погляд. Не знаю, як йому сказати правду. Смерть кожного із вас це велика втрата для майбутнього вашої реальності. Так що так, вона багато що змінить. Ми домовилися не обманювати, не викривляти факти і не приховувати нічого. Це чесний обмін. І... Я знаю, що він збирається мені сказати. Тоді, тоді я хочу повернутися Повернутися і закінчити те, що ви не дали мені зробити. Нам всім потрібно повернутися заради майбутнього, заради того, аби боротьба продовжувалась. Його голос впевнений та спокійний. Система сигналізує про нормалізацію емоційного фону. Він прийняв рішення і цього вже не змінити. Я... Я завжди хотів запитати можете не відповідати, якщо не хочете. Витримую паузу, адже це дійсно делікатний момент. Що буде далі у тій вашій записі? Хай живе комунізм. Хай живе соціалістичне суспільство і хай живе комуністична партія. Він посміхається. Проте, після всього, що я дізнався тут, я не знаю, як це написати. Наступного дня усім відділом ми зустрічаємось із представниками врятованих. Це куліш та Курбас. 2K. Як жартома їх називають наші оператори. Вони зосереджені і тверезі, охайні із пов'язаними краватками та гарними зачісками. Після періоду божевільних вечірок це справді працює немов Холодний душ, налаштовує на серйозну хвилю. Культурна комісія готова вислухати ваше рішення. Пропоную їм сісти. Ми довго думали, як саме розташувати місця, аби це не виглядало як засідання суду чи зустріч групи анонімних наркоманів, і, врешті-решт, зупинилися на плануванні звичайного шкільного кабінету. Ті, хто виступають, просто виходять до дошки. Так по дитячому і так зосереджено невимушено. Принаймні так назвав цей варіант наш штучний інтелект. Творчість доволі химерна пані і спокій за своє життя це не єдине, що потрібно для її приборкання. Курба здивиться на нас всіх, які сидять, немов учні, в очікуванні вищої мудрості. Контекст та публіка. Наслідки для майбутнього. Ось що головне. Там, звідки ви нас забрали, ми створювали реакції на несправедливість, боролися із системою за допомогою філософії і культури. І, як ви кажете, це дасть свої зерна. Не одразу за кілька десятків років, але ми досягнемо мети. Тож чи коштує наше життя цієї вищої цілі? Сто людей, що можуть продовжувати вести гедонічний та отруйний спосіб життя, який, врешті-решт, нас вб'є, або майбутнє. Чи це не є справжня утопія? І з чим ми будемо боротися тут? Які виклики ми будемо отримувати? Куди ми поведемо націю кращого світу і яку ідею? Ми зможемо виростити на щотижневих, спокійних та добрих творчих вечорах, в ідеальному, як ви кажете, світі, в якому все створено для нас і в якому ми можемо просто жити, насолоджуючись усім навколо. Це ви мені скажіть? У мене лишився тільки один аргумент адже. Це ми дали вам шанс на побудову цього самого ідеального світу, який ви намагалися створити там? Того світу, який відправить вас на смерть? А цей світ, куліш ж бере ініціативу на себе. Ви уявляєте, перед яким вибором ви нас поставили? Хвильовий вчора ледь не помер. Хто наступний? Може я, може він? Ми... Зможемо не помічати це місяць, два, три, а потім Божевільня? Та ми тут з глузду з'їдемо, знаючи, що наші нікчемні життя та якусь ефемерну химеру нового світу ми поміняли на реальну змогу створити незалежну державу. Його очі палають. Він чудовий оратор. Ви так нічого і не зрозуміли про нас, хоча і маєте такі надпотужні можливості. Ми ідейні, а цю енергію неможливо зупинити. До того ж, Бернард Шоу у Соловках. Курбас посміхається, Я просто хочу подивитися на їх витягнуті від ненависті пики, коли я буду ставити учня диявола і розмірковувати про всепрощення та пожертву серед вбивців катів. Куліш обіймає його. Зараз в них так багато сили. Ми всі проголосували одноголосно. Вирішили повертатися у свою реальність. Вони озвучують нам свій вердикт, і ми маємо його прийняти. Операція повернення проходить вдало. За три хвилини. Ми доставляємо їх на місця кожного саме туди звідки ми їх забрали. Хвильовий готується до самогубства, яловий у катівні буцегарні, Курбас у театрі. Вони всі готові зробили вибір, і ми маємо його поважати. На нашому моніторі усі обличчя цілей загоряються зеленим. Проте це більше не викликає посмішки. Я розбитий і знищений. Знову. Це вже який раз мій колектив зовсім засмучений. Скільки б варіантів ми не випробовували, яким би чином ми їх не забирали і не проводили адаптацію, врешті-решт вони завжди повертаються. Приречені, але не зламні. наступного разу нам вдасться заспокоюю їх і себе. Я маю бути сильним, і я знаю. Ми не зупинимось. Ми повинні знайти спосіб їх врятувати, всіх їх заради нашого майбутнього. І культурної спадщини мультивсесвіту. Чи не так? Ігор Даровський Приречені, читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую автору за його творчість та дозвіл розмістити її на нашому каналі. Нагадую, у описі до цього відео ви віднайдете посилання на сторінку автора на аркуші. Підпишіться, вподобайте і розповсюдьте в соціальних мережах. Адже української має бути більше для просування відео у YouTube. Напишіть, будь ласка, декілька коментарів із враженнями, підтримайте вихід нових книг на цьому каналі, скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку MonoBank, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України. І допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.